9 в Україні. Підбиваємо підсумку інформаційного ранку. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Сьогодні 7 роковини трагічних подій Революції Гідності. 18 лютого 2014-го почалося найкривавіше протистояння між активістами Майдану та силовиками. Зранку протестувальники пішли до Верховної Ради, вимагали обмежити повноваження президента Януковича. Перші сутички розпочалися на Шовковичній та Кріпосному провулку. Ввечері силовики прорвали барикади та витіснили протестувальників із урядового кварталу. Почався штурм, під час якого спалахнув будинок профспілок. На той момент там був шпиталь. 18 лютого загинули 20 активістів. З нагоди 7-ї річниці Революції Гідності у столиці відбудуться поминальні заходи. А у Київському будинку кіно вже відкрилася фотовиставка. Її автор не лише фотохудожник, а й безпосередній учасник тих подій. Триватиме експозиція до 5 квітня. На відкритті побувала наша кореспондентка Марія Кагал. Вулиця Героїв Небесної Сотні, а 7 років тому – Інститутська. Саме тут відбувалися найкривавіші події Революції Гідності. Водомети, БТР, тітушки та снайпери проти дерев'яних щитів та саморобної зброї. У період з 18 по 21 лютого – понад 100 загиблих. Нині на цій вулиці на кожному кроці спогади про полеглих. Серед них міг опинитися й Олександр – фотохудожник та автор виставки. На цій світлині він націлив фотоапарат на беркутівця. Той поцілив у відповідь. Та, на щастя, куля лише зачепила Олександра. Я собі залишив, що там один на вулиці, біля мене нікого не було. Несподівано розвертається цей беркутівець і з пістолета мені стріляє в голову. Я навіть не зрозумів, я дивлюся, витерся, дивлюся. Думав, спотів від напруження, а то кров була. Проте нині, каже, завдяки цим знімкам він щороку має змогу нагадувати людям про криваві і водночас поворотні події. Ну, самі фотографії говорять за себе. Це кожна маленька розповідь в кожній фотографії. І я пишаюся тим, що чи в Львові, чи в Тернополі, в багатьох містах був ці виставки відкривав, підходили люди, пізнавали себе. Василь теж колишній учасник Майдану. 18 лютого йому також дісталося. Силовики накинулися на нього та добряче побили. Але, розповідає, коли згадує тодішні революційні події, у пам'яті одразу виринають світлі спогади. Люди поважали один другого, усміхалися. У мене було таке відчуття, що це маленька республіка мрії, де би хотілося жити. І хоча відтоді спливло вже чимало років, винні у вбивствах та побиттях людей і досі не покарані. Майданівці весь цей час ходять по судах, аби домогтися справедливості. Марія Кагал, Віталій Коваленко, новини, телеканал «Інтер». 4 ворожих обстріли зафіксували на сході країни минулої доби. Окупанти били з мінометів поблизу Новомихайлівки на Донеччині, з гранатометів та стрілецької зброї в районі Славного, Шумів та Південного. Втрат серед військових не було, запевнили у штабі. Перемогти себе заради мрії незнайомої людини. Молода мама з Миколаєва вирішила взяти участь у популярних легкоатлетичних змаганнях і за рік зібрала весь комплект нагород гонки націй. Усе на спомин про загиблого в АТО бійця, який мріяв це зробити, але не встиг. Це був так само десь червень місяць. На Погулянці був забіг 15 кілометрів. Ксенія переглядає фото чоловіка. У 2017-му заступник командира батальйону Андрій Кизило загинув у бою під Авдіївкою. Посмертно його нагородили званням Героя України. У 23-річного військового залишилося чимало нереалізованих планів. Він завжди переглядав різні ролики в Ютубі, постійно дивився такі всякі мотивуючі відео і побачив оцю гонку націй, яку в Україні ще взагалі, в принципі, навіть не говорили так навіть про неї. І пам'ятаю, як він все казав, було б класно, якби у нас тут в Україні таке було. Волонтерка з Миколаєва Тетяна ще кілька років тому навіть уявити не могла, що міцно пов'яже своє життя зі спортом. Пробіжки на вулиці навіть у негоду та регулярні тренування у спортзалі. Зізнається, декрет не надто сприяв думкам про активний спосіб життя. Та все змінилося після того, як прочитала статтю про Андрія Кизила. Був такий список загиблих, і я читала за кожного з цих хлопців. Була ця така вирізка, такий абзац про гонку націй. Чоловік довго готувався до популярного легкоатлетичного змагання та навіть встиг подолати один забіг. Зібрати для нього решту відзнак гонки націй дала собі слово Тетяна.
рукоход мені взагалі не піддався, навіть 2 чи 3 щаблі я не змогла пройти, бо мала надзвичайно зайву вагу в собі і не могла ніяк управляти своїм тілом. І побачивши такі плачевні результати, я вирішила, що сама я не дам ради себе підготувати, тому вимушена була знайти якийсь клуб. Після кількох місяців наполегливих та виснажливих тренувань перший старт та перша нагорода. Тендітна жінка витримувала серйозні випробування на рівні з чоловіками. Круті підйоми, забіги у снігу, запливи і перенесення вантажів. Надихало те, що я бігла в футболки з зображенням Андрія, і я знала, я біжу не для себе, я біжу для нього. За рік 7 гонок і 7 нагород. Весь комплект медалей Тетяна вирішила передати до Львова, родині Андрія Кизила. Там і радість, і сльози, і переживання, тому що це таке, як щось рідне. Історія Андрія надихає людей досягати своєї мети і перемагати, переконана Ксенія. А його син, хоч і не пам'ятає батька, має гарний приклад для наслідування. Сергій Ружицький, Мар'яна Михайловська, Христина Гашенко, Олексій Уманський, Юрій Голубінка. Новини, телеканал Інтер. На Дніпропетровщині вчителі не можуть дочекатися обіцяних зарплат. Освітянам анонсували з нового року надбавки. Заявляв про це і міністр освіти Сергій Шкарлет. Та натомість людям урізали виплати. Куди поділися обіцяні гроші, дізнавалася Олена Мендалюк. Світлана Антип 10 років працює вчителем. В одній зі шкіл Кам'янського викладає англійську мову. Жінка каже, в січні вчителям обіцяли підвищення зарплатні на 20%. Однак не виплатили навіть звичних доплат. Зокрема, Світлана не дорахувалася 2700 гривень. Аванс я отримала 4700 гривень. І друга виплата у мене на руки 3686. У мене є кредитні зобов'язання. 2400 гривень я повинна заплатити. Я повинна заплатити за світло, інтернет і газ, тому що це можуть відрізати. Як дожити до зарплати, не знає Тетяна. Вона викладає українську мову та літературу. Дирекція школи, каже вчителька, просить потерпіти. Не вистачає грошей в бюджеті, тому просять війти до мая в положення і подождати. Зараз обіцяють таку ж ситуацію з заробітною платою, тобто про недоплату і в лютому, і в березні, і в квітні місяці. І якщо будуть кошти, то, можливо, в травні місяці вони віддадуть борг. Працю вчителів оплачують за рахунок державної субвенції, кажуть у профільному департаменті Кам'янської міськради. Показують розрахунки і додають. У Міністерстві освіти без роз'яснення причин цьогоріч зменшили фінансування заробітного фонду. Помісячний розпис субвенції здійснює Міністерство освіти. На січень місяць при потребі 32 241 748 гривень місту доведено 26 392 тисячі. Тобто 5 900 тисяч не вистачає для виплати заробітної плати педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. На лютий місяць нам не вистачає 1 400 тисяч гривень. І на березень місяць нам не вистачає десь близько 200 тисяч гривень. Вчителі Кам'янського звернулися по допомогу до профспілки. Недоотримують. Хто тисячу, хто дві, хто три, хто 4 тисячі. Вони працювали і в умовах локдауну, вони і працюють в умовах сьогоднішнього карантину. Тобі ж вони на передовій. Вони ризикують своїм життям, вони ризикують своїм здоров'ям. І на сьогоднішній день вони ще й мають проблеми з отриманням заробітної плати в повному обсязі. З проханням вирішити питання зарплат для педагогів профспілки вже звернулися до місцевої та центральної влади. Чи знайдуть чиновники гроші для вчителів і коли – невідомо. Олена Мандрюк, Іван Біленко, телеканал «Інтер», Дніпропетровська область. Кількість інфікувань на COVID-19 в Україні знову зростає. Минулої доби 6237 нових випадків. 163 людини померли, понад 5 тисяч одужали, повідомляють у МОЗі. Найбільша кількість інфікованих в Івано-Франківській області – майже 800. Далі йдуть Вінниччина та Київ. В Івано-Франківську облаштують перший в Україні мобільний госпіталь для хворих на ковід. За минулу добу кількість хворих на коронавірус у регіоні збільшилася майже на 30%, а за місяць – вчетверо. У тамтешніх лікарнях дефіцит місць і кисню. В область прибув головний санітарний лікар, тож як лікуватимуть прикарпатців, розкажуть мої колеги. Хворих на ковід на Прикарпатті щодня більше. Із 26 ковідних лікарень області 10 уже повністю заповнені. Урешті цифри теж стрімко наближаються до критичної позначки. Не вистачає не тільки ліжок, а подекуди вже й кисню. Хворих кладуть просто в коридорах.
Заклади охорони здоров'я наші працюють практично на повну навантаженість, або якщо так просто говорити, вони працюють вже в критичних ситуаціях на повному режимі. На Прикарпаття терміново прибув головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Проїхався лікарнями. Каже, ситуація критична. До кінця тижня в області мають облаштувати додатково 600 ліжок, а вільні лікарні терміново перепрофілюють на ковідні. Вони готові додатково розширити і надати контракти і оплачувати медичну допомогу тим лікарням. Також ми готові і приймемо рішення про розгортання додаткового тимчасового госпіталю, який був створений в 2020 році на базі Державної служби надзвичайних ситуацій. Мобільний госпіталь розгортатимуть на території Богородчанської райлікарні за 20 кілометрів від Франківська. Тим часом швидкі вже почали возити хворих навіть в інші області. Сотню пацієнтів зголосилися прийняти лікарні Львова. Не вистачає медиків. А медиками ми вже будемо старатися на місці якось або просити Міністерство охорони здоров'я, тому що для того, щоб, можливо, перерозподілили медиків з інших областей. Аби стримати швидке поширення епідемії, в області з понеділка запровадили жорсткий карантин. Ми будемо вносити жорсткі обмеження стосовно закладів харчування і їхнього функціонування. Щодо стосовно закладів розважальних, таких як нічні клуби, де скупчення людей, де люди реально ігнорують ситуацію з ковідом, будемо так вносити питання про закривання цих закладів. Закриють також кінотеатри і театри. Під заборону потрапили і всі масові заходи. Щоправда, дитсадки та початкова школа працюватимуть, як і спортклуби. Жителі області до нових обмежень ставляться з розумінням. Це треба було взагалі на весь січень зробити. Ми танцювали, співали, тепер що? Все забито і нема де класти людей. Тому що лікарні переповнені. Люди хочуть жити, і що зробимо? Всі через це переходять, і ми мусимо через це перейти. Суворі обмеження діятимуть поки що тільки тиждень. Якщо ситуація не покращиться, карантин можуть продовжити і навіть обмежити в'їзд-виїзд у область. Андрій Кравець, Жанна Дудчак, Зіновій Автанас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Про рекордну кількість госпіталізацій звітують і на Буковині. Як повідомив голова Чернівецької ОДА Сергій Осадчук, щодня у Чернівецькій області до лікарень потрапляють по 100 хворих на ковід. І це вперше за рік, доки триває пандемія. Якщо раніше це була завантаженість 50%, але від загальної кількості ліжок 900, то тепер ми маємо понад 50% від загальної кількості 1700 ліжок, які ми виділили для лікування коронавірусної хвороби. ЄС визнає російську вакцину «Спутник В» лише якщо та пройде всебічну перевірку, заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Серед іншого йдеться про інспекцію на місці виробництва препарату в Росії. Водночас, за словами фон дер Ляєн, в ЄС не розуміють, чому Росія пропонує свою вакцину іншим країнам, якщо її власне населення досі не вакциноване. Раніше Литва заявила, що Кремль використовуватиме «Спутник В» як гібридну зброю. 90 британських добровольців інфікують коронавірусом. Це буде перший у світі такий експеримент. Взяти участь у дослідженні запрошують здорових дорослих людей віком від 18 до 30 років. Науковці хочуть встановити найменшу кількість вірусу, необхідну для інфікування, а також дослідити імунну відповідь організму. На дослідження британський уряд виділив понад 33 мільйони фунтів стерлінгів. Понад 11 мільйонів підробних медичних масок конфіскували ФБР США. Спецоперація тривала кілька тижнів. Фейковий товар поширювали у щонайменше 5 штатах. Остання конфіскована партія налічувала понад мільйон таких масок. У ФБР кажуть, що найближчими тижнями вживатимуть додаткових заходів у цій справі. Нинішня спецоперація відбувається у рамках масштабної акції «Stolen Promise» – «Крадена обіцянка», яку розпочали майже рік тому. Її мета – протидія шахрайству, пов'язаному із медичними засобами боротьби з пандемією коронавірусу. У США і далі лютує арктичний циклон. Найбільше від негоди потерпають у 4 штатах – Техасі, Міссісіпі, Вірджинії та Північній Кароліні. Зокрема, у Техасі вже третій день поспіль без електрики залишаються понад 2,5 мільйони домогосподарств. За час негоди вже загинули понад 20 людей. В Атлантик-Сіті знесли вежу Трампа. 39-поверхову поверхівку висадили у повітря потужним вибухом. У висотці містилося казино, яке збанкрутувало 7 років тому. Без догляду будівля почала руйнуватися, і влада міста вирішила її демонтувати. Гральний дім і готель «Трамп Плаза» побудував 45-й президент Сполучених Штатів та 2009-го віддав через борги. Однак назва комплексу залишилася.
До 50 років за ґратами загрожує королеві краси з Мексики. 25-річну Лауру Ромеро звинувачують у викраданні людей. За словами поліції, дівчина належала до кримінального угруповання з 8 осіб. Їх усіх заарештували і вони чекають на суд. Свій титул міс штату Оахака Ромеро здобула 2018-го, а торік стала королевою кави за підсумками латиноамериканського змагання. Дівчина заявляла, що виступає проти насильства, зокрема щодо жінок. Вініл знову у моді. У світі бум продажів грам-платівок. Тільки в США торік їх продали близько 30 мільйонів. Хто і чому купує пластинки для програвачів в еру цифрових технологій, розповість Ольга Жедецька. Рік абсолютно рекордного зростання. Так, багато для кого збитковий, карантинний 2020-й називають виробники вінілових платівок. Директор найбільшої у світі компанії з виготовлення специфічного товару, чеської GZ Media, хвалиться. Минулоріч його підприємство відвантажило 38 мільйонів пластинок і вторгувало 187 мільйонів доларів. Таку популярність пояснює тим, що замкнені через пандемію у своїх домівках люди мусили шукати доступних розваг та можливості для самовираження. Тож стали купувати аудіосистеми і експериментувати зі звуком. Я би сказав, що нині вінілові платівки переміщуються з дуже нішевих ринків музичних колекціонерів до меломанів, до, скажімо так, широкого кола споживачів. Серед них і молоде покоління. Покупців вінілу не бракувало і раніше. Відомий празький діджей Джері Голубець розповідає, його колекція налічує понад 6 тисяч платівок. І він ніколи не оминає нагоди прикупити свіжий, випущений на вінілі альбом світових зірок. Адже меломани кажуть, саме вініл передає звучання звукозапису найточніше. А у тісно вирізбленій спіралі жолобків криється справжня музична магія. Коли я беру до рук вінілову платівку, я бачу звукові хвилі, викарбовані по-справжньому. На жодному компакт-диску такого немає. Цьогоріч, упевнені виробники, ринок вінілових платівок теж зростатиме. Адже для багатьох меломанів карантинна розвага переросла у справжнє захоплення. Та окрім естетичного задоволення, кажуть фахівці, пластинки можуть стати добрим капіталовкладенням. Адже раритетні записи вельми цінують колекціонери. І вартість окремих альбомів може сягати кількох тисяч доларів. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». У Лондоні на аукціон виставили пейзаж Вінстона Черчилля, подарований Франкліну Рузвельту. Британський прем'єр написав вежу мечеті Кутубія після конференції у Касабланці 1943 року, на якій були присутні обидва лідери. Нині робота перебуває у родинній колекції голівудської акторки Анджеліни Джолі. В аукціонному домі сподіваються вторгувати за картину від 2 до 3,5 мільйонів доларів. Є кілька чинників, які роблять цю картину такою важливою. По-перше, упродовж Другої світової Черчилль не писав нічого, крім неї. Конференція у Касабланці була дуже важливою для Британії і США. І цей подарунок означає не лише особисту дружбу політиків, а й особливі відносини між країнами. Другий чинник полягає у тому, що Черчилль вважав свої північноафриканські пейзажі значно кращими за решту його полотен. Це вся інформація у випуску. Більше новин о півдні, тож не пропустіть. Вдалого вам дня і дякую, що ви з нами.